Молоді, активні, розумні та цілеспрямовані – це про кременчуцьку молодь, яка бере активну участь у житті міста. З нагоди Дня молоді міський голова Віталій Малецький зустрівся з лідерами молодіжних організацій та активною молоддю міста, аби нагородити найкращих. Сьогодні ми зібрали в цьому залі найкращих представників кременчуцької громади, наших молодих активістів, наших спортсменів, наших виконавців, тих, які виходять на сцену, співають, танцюють, тобто всіх тих людей, які чимось прославляють наше місто Кременчук. Почесними грамотами та подарунками нагородили кращих спортсменів, волонтерів, учасників конкурсу відеороликів та благодійників в особі людей та підприємств за вагомий внесок у зібранні коштів для акції «Серце до серця». Відзначили також тих, хто дбає про дозвілля юних кременчужан. Ми цього року знову зібрали найбільшу суму коштів в Україні. І питання навіть не у сумі, яку ми зібрали, а питання у тому обладнанні, крутому, класному і дуже потрібному, яке ми зможемо придбати, встановити в наш міський пологовий будинок. Дуже пишаюся, що є частиною такої великої, крутої кременчуцької команди, великого, крутого, найкращого міста, яке робить такі нереально класні речі. 6 років самовіддано займається волонтерською діяльністю Анастасія. Попри те, що дівчина навчається в Полтаві, постійно приїжджає до Кременчука заради участі в благодійних акціях. Яка б акція не була, я завжди їду з Полтави, з учоби, зразу після пар я їду в Кременчук участвувати в акціях, а потім зразу після акції я обратно їду в Полтаву вчитися, тому що на наступний день пари. Ну, я не жалію о тому, що я це роблю, це дуже круто. Это ты знаешь, что ты делаешь это для кого-то. Ты делаешь это, и ты получаешь отдачу. Бажаємо молоді та всім жителям міста натхнення й надалі робити Кременчук найкращим містом України. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.